почти как солнышко блины. Масляна, а в народі кажуть масниця, стародавнє свято, яке прийшло до нас із глибини віків. Воно символізує завершення зими і зустріч весни. Ми проважаємо зиму стужоною, холодною, злою і зустрічаємо весну. Кожний колектив приготовив блинчики, вареники, пирожки. І сьогодні це буйство праздника. Сонця, любви і радості ми даримо всім нашим херсонцям, які прийшли к нам в гості. Вперше на території Херсонської міської клінічної лікарні імені Лучанського розгортається благодійний ярмарок «Зустріч Масляної». Проводиться він Асоціацією медичних сестер при підтримці адміністрації цього медичного закладу. Ми хотіли підняти настрій людям, ми хотіли немножко взбодрити, ми хотіли, хочемо показати, як ми прощаємося з зимою, ми переходимо до весни, ми переходимо до нових планів, до нових звершень. І всі наші сестри, я просто ними горжусь, я пишаюсь, я їх обожаю. Хотілося б побажати їм канун праздника, щоб у них був завжди такий настрій весняний, щоб вони раділи всьому, і сонечку, і вітрові оцьому, він навіть нам не заважає. Свято Масляної позначене великою підготовкою і любов'ю. І це прочитується в усьому – в оформленні, смачних виробах, настрої і бажанні бути гостинними, щедрими і незважаючи на труднощі, яких так багато сьогодні, радіти життю. Не сидіть, та гуляйте, та друг дружку поздравляйте. Ну а всім я вам бажаю щастя, радості без краю. Не хворіте, не хандрите, і 100 років ще гудіть, дівчата, ура! У заході взяли участь 17 структурних підрозділів, які приготували не тільки сотні смачних млинців з різноманітними начинками, а й дивували презентацією та асортиментом страв, а ще охоче ділилися своїми рецептами. Хочу вам запропонувати гарбузову, смачну, нашу українську страву, дуже вітамінну. Трошечки маринуємо в своєму соусі, трішечки карі, приправочки додаємо, додаємо ще трошки кориці, да? Коріандру потерла на тюрочку легенько. Під кінець промаринувалося десь 2 годинки приблизно. В кінці ми додаємо перші качілі. Змащуємо кукурудзяні муки. І на оливковій олії ми смажимо. І виходить така у нас вітамінна страва. Масляна передує Великому посту, триває тиждень, який називається сирним. Бо із їжі у цей тиждень дозволяється їсти тільки сир, молоко, масло і яйця. Вареники, різноманітні млинці, пиріжки, рулети – такі смачні представлені на ярмарку. Масляне – це світле свято, сила якого здатна творити чудеса. Нехай в цей день всі печалі, усі негаразди назавжди підуть з вашого будинку. Бажаємо, щоб ваше життя було таким же теплим, таким же солодким, як наші млинці. Цей тиждень присвячується християнським заповідям. Закінчується він прощеною неділею. Християни мають благочестивий звичай просити у цей день одне в одного прощення гріхів, свідомих і несвідомих, і робити усе, аби примиритися з ворогуючими. Дуже важливо для здоров'я всіх прощати, нікого, ні на кого не тримати зла. Завжди в душі був мир, був завжди праздник, щоб ми, несмотря на свої тяжкі будні, несмотря на свою тяжку роботу, знаходили друг для друга хороші, добрі слова. І в Великий пост вошли, так сказати, простіг всіх і вся на цій землі. Проведення цього заходу сприймається як свідчення того, що колектив лікарні – це велика родина. І це не просто слова. Для багатьох лікарня імені Лучанського стала справді домівкою, а колектив – сім'єю. Вот все, что происходит вокруг, это единение всех нас, медицинских работников. Желание жить, дружить, бороться, общаться, побеждать. И вообще желание видеть свою страну и свою больницу счастливой, красивой, с умными, добрыми людьми. Замечательный праздник, замечательное настроение.
Треба зазначити, що лікарня імені Лучанського перша почала святкувати Масляну, задала тон іншим закладам охорони здоров'я. Ці праздники зближають колективи, зближають нас між собою, сотрудників. Наша буденність затягує нас, і нам дуже тяжело. А от такі праздники, які зараз організовані, сьогодні в лікарні імені Лучанського, це дуже добре. Нам дуже подобалось. Масляна ще триває. У кожного є можливість приєднатися до прекрасних традицій, примиритися з ближніми і побажати добра всім землянам. Добра, миру. А ще хочу доповнити, щоб ми ніколи не забували українські традиції, щоб берегли свою родину, свою батьківщину. І щоб в колективі нашому завжди була гармонія, любов і розуміння. Щоб всі були здорові. Це остання неділя в нас Масляної. Ми насолоджуємося цими розкішними насолодощами і солодке, і не солодке. Хочу сказати, щоб все було добре в нашій країні. Бажаємо вам здоров'я, щастя і любові. З приходом весни будемо радіти. І нехай в цьому році буде тільки мир і злагода. Нехай всі, хто були в розбраті, нехай вони примиряться один з одним.